Атмосфера безкарності та корупції. Саме так ситуацію з правами людини в Україні за 2015 рік оцінили автори звіту Державного департаменту США. У документі, оприлюдненому цього тижня, відстежені порушення прав людини у всьому світі. За що ж дорікає Держдеп українській та російській владі, розповість Уляна Телюк. Автори звіту визнають, найбільші порушення прав людини нині відбуваються на територіях України, окупованих проросійськими сепаратистами, російськими військовими та цивільними. Сепаратисти для своїх цілей використовують дітей як солдатів, а також застосовують практику викрадень, систематичних тортур та незаконного ув'язнення. Зокрема, задали автори доповіді й ув'язнену Надію Савченко. Надія Савченко все ще перебуває у тюрмі й голодує, але справа проти неї була сфабрикованою. Її мають негайно відпустити. Вона не є злочинницею і нема жодних підстав для того, щоб утримувати її під вартою. Окремо в доповіді наголошується на утисках українців і кримських татар в анексованому Росією Криму. Але також окрема увага приділена правам біженців із окупованих територій, які зіштовхнулися з труднощами в отриманні документів, освіти, пенсії, в доступі до медичної допомоги та фінансових установ. Водночас автори доповіді зазначають, що українські урядові сили також часом діють протизаконно, хоча і в меншій мірі, але застосовують ті ж самі практики, що мають на озброєнні проросійські бойовики. Крім того, у звіті згадуються українські проблеми з правосуддям та корупцією, зокрема в Генеральній прокуратурі та судах. Крім того, звіт констатує, Україну заполонила безкарність і відсутність значного поступу в розслідуваннях розстрілів під час подій Євромайдану та заворушень в Одесі. Уляна Телюк, Голос Америки.